родині Олександра та Наталії Бабчун було 6 дітей віком від 2 до 16 років. Поруч із ними мешкав Іван разом зі своєю дружиною Ревекою та двома дочками. Мешканцям села було відомо, що дружина Івана – єврейка. Одного дня, влітку 1942 року, поліцаї війшли до села та заарештували Ревеку. Втім, її дочкам було дозволено лишитися з батьком. Того ж дня Іван звернувся до родини Бабчун з проханням сховати дівчат у себе. Олександр та його син вирили яму в своєму фруктовому саду і там сховали дівчат на довгі 4 місяці. Іноді дівчата проводили у сховищі цілі дні, лише час від часу виходячи з нього, щоб трохи побути з дітьми своїх рятівників. Наталка піклувалася про сестер, намагаючись замінити їм страчену матір. На початку 1943 року дівчат забрав їх дідусь. 23 лютого 2000 року Ядвашем удостоїв Олександра і Наталію Бабчун та їхнього сина Федора почесним званням праведників народів світу. Станом на 1 січня 2020 року 2659 українцям було присвоєно звання праведників народів світу. Також ще тисячі наших співвітчизників визнано праведниками України та праведниками Бабиного Яру.